П'яту річницю перемоги у танцювальному проєкті «Майданс» відзначили в Кіровограді. В обласному краєзнавчому музеї розгорнули експозицію «Кіровоград – танцювальна столиця України». Серед експонатів – вбрання майданцерів, співсотні світлин проєкту, посвідчення про рекорд і кубок переможців. Учасники проєкту поділилися своїми спогадами та переглянули відеофільм. Крім цього, вирішили розпочати збір підписів за перенесення стели «Кіровоград – танцювальна столиця» на територію міста. Кіровоградський обласний краєзнавчий музей і наша філія, єдиний в світі музей історії українського хореографічного мистецтва, зберігає унікальні предмети того надзвичайно цікавого проєкту. Майдан зібрав близько 6 000 народних танцюристів по всій Україні. Емоції переповняють, звісно, тому що кожен рік в цей день созванюються і члени адміністративної команди «Майданс», тому що стали друзями, дуже хорошими, близькими, знайомими, пишуть діти. Для нашого маленького міста 5 років тому перемога на Майданці – це було дійсно дуже великим проривом.